Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Останні півтора місяця в Україні обговорюється перегляд тарифів на електроенергію для населення. Питання, яке навіть до війни було начутливим, ще більше ускладнилось після початку повномасштабного вторгнення та суттєвого погіршення економічної ситуації в країні. Пояснюючи необхідність такого непопулярного кроку, представники влади намагаються донести, що в першу чергу підвищення торкнеться заможних громадян. А всі гроші направлять на відновлення енергетичної інфраструктури та підготовку до наступного опалювального сезону. Сьогодні збитки від російських обстрілів уже перевищили 10 мільярдів доларів, і якщо вчасно не провести відновлення та ремонти, наступної зими українців гарантовано чекатимуть відключення. Навіть за умови відсутності нових обстрілів росіян. Перші розмови про можливий перегляд тарифів на електроенергію для населення почались як тільки но ситуація в енергетичній системі терористичних атак росіян стабілізувалася. Ледь не синхронно наприкінці лютого про це публічно почали говорити заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма, радник прем'єр-міністра Юрій Бойко та голова нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Костянтину Щаповській. Усі вони намагались донести до громадськості просту істину, що чинний тариф для населення в декілька разів нижчий від реальної вартості електроенергії і що з цим доведеться щось робити. Сьогодні тариф для побутових споживачів приблизно вчетверо нижчий, ніж реальна ціна енергії. І, підтримуючи цей тариф, держава дотує кожну кіловат годину, незалежно від рівня доходів всіх споживачів. На такі дотації витрачається вже понад 140 мільярдів гривень на рік, зазначав бойко. В Україні діють три різних тарифи: два соціальних для населення та один ринковий для бізнесу. Побутові споживачі, які використовують на місяць менше, ніж 250 кВт на годину. Платять 1 гривню 44 копійки за кожну кіловат-годину, а усі, хто споживає більше цього обсягу, 1 гривню 68 копійок за кіловат на годину. При цьому ціна для юридичних осіб, яка включає в себе і вартість електроенергії як товару, і тарифи на розподіл, передачу диспетчеризацію і постачання і проблеми Дального Востока перевищує 6 гривень за кіловат на годину. Підтримувати низькі тарифи для населення дозволяє система забезпечення загальносуспільних інтересів або так зване ПЕСО. Покладення спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії, яке відповідно до урядової постанови діє з 1 липня 2019 року. Документ містить і дату, коли його дія завершиться. В чинній редакції це 30 квітня 2023 року. Але якщо до цього часу у владних кабінетах не досягнуть консенсусу щодо перегляду тарифів, то не виключено, що цю дату змінять на іншу. Востаннє уряд наприкінці березня продовжував дію ПСО на місяць до кінця квітня. За цим механізмом низькі тарифи для населення покриваються за рахунок двох державних компаній Енергоатом та Укргідроенерго. Вони продають електроенергію великим споживачам та компаніям, які працюють на цьому ринку, і за рахунок отриманих прибутків компенсують різницю між соціальними та ринковими тарифами. І якщо до початку Великої війни цей механізм працював справно, то після 24 лютого 2022 року ситуація змінилася. Річ у тім, що до війни близько 70% споживання в країні припадало на юридичних осіб, які платили ринкову ціну. Після початку бойових дій споживання населення впало на 20%, а бізнесу приблизно на 40%, що створило дисбаланс на ринку та унеможливило виконання моделі ПСО. Це призвело до того, що сьогодні понад 30 мільярдів гривень лишаються в підвішеному стані як борг, який розподілився між учасниками ринку. І як вже зазначалось, за словами радника прем'єра, на виконання механізму ПСО держава щороку витрачає близько 140 мільярдів гривень. Причому левова частка з цієї суми направляється на компенсацію тарифів заможним громадянам, які можуть собі дозволити платити ринкову ціну за електроенергію. Тобто, умовний пенсіонер в селі чи одинока матір сьогодні платять за електрику стільки ж, скільки представник першої сотні ФОПс чи депутат з десятком або навіть сотнями квартир. Для повного розуміння ситуації важливо оцінити наступні цифри. За оцінкою Міністерства енергетики, понад 75% населення в Україні споживає до 250 кВт на годину електроенергії на місяць. В першу чергу в цьому випадку йдеться про незахищені верстви населення. Водночас, власники будинків по 300 квадратних метрів і більше з басейнами з підігрівом, системами поливу газону, електричними саунами, теплими підлогами можуть споживати 10 тисяч кВт годину на місяць та більше. Попри величезну різницю в обсягах та рівень платоспроможності, і першим, і другим держава компенсує різницю в тарифах. За оцінкою того ж бойка, якщо замінити поточну систему субсидування всіх споживачів на весь обсяг спожитої енергії цільовою допомогою незахищеним верствам населення, на субсидії доведеться витратити близько 40 мільярдів гривень на рік, а не 140 мільярдів гривень. Така стратегія обійдеться платникам податків дешевше і дозволить захистити громадян з найнижчими рівнями доходу, переконаний радник прем'єра. Але для реалізації цього сценарію має бути розроблений чіткий та справедливий механізм субсидій, оскільки до чинного є багато питань, що визнає і влада. Як вже зазначалось, діючий механізм ПСО наприкінці березня продовжили на місяць до 30 квітня. До цього часу уряд має або продовжити його мінімум ще на місяць, фактично залишивши тарифи на поточному рівні, або запропонувати новий механізм. Напрацюванням пропозицій щодо перегляду тарифів займаються кілька робочих груп на рівні Кабміну, Міненерго та НКРЕКП. За даними економічної правди, наразі існують вже кілька концепцій, але остаточного рішення, яку з них приймати ще немає. За словами співрозмовника економічної правди в Кабміні, найбільше шансів бути реалізованим має механізм із розділенням споживачів на дві категорії зі щомісячним споживанням до 1000 кВт на годину та відповідно понад цей обсяг. Для заможних людей, які використовують понад 1000 кВт годину на місяць, обговорюється встановлення ринкового тарифу на рівні близько від 6 до 6,20 гривень за кВт на годину. Його планують встановити на тривалий період, наприклад, на рік, а згодом у разі необхідності переглянути. Щодо іншої категорії, зі споживанням до 1000 кВт годину на місяць, наразі тривають консультації. Обговорюється збільшення на умовні від 30 до 40 але можливий такий варіант, що все залишать на чинному рівні, розповідає один з представників робочої групи. В принципі, до кінця квітня цілком можливо ухвалити зміни. Щоб провести все процедурно часу достатньо, пояснює співрозмовник ЕП в уряді. З технічної точки зору фінальне рішення щодо перегляду тарифів, зона відповідальності Кабміну, але на практиці ситуація трохи інша. Як стверджує співрозмовник економічної правди в парламенті, останнє слово в цьому питанні в будь-якому випадку за президентом Володимиром Зеленським, який дуже уважно стежить за темою тарифів. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.